Доброе утро. Это Укрлайф, и подводим итоги недели сегодня в нашей студии с политологом Сергеем Тараном. Сергей, здравствуйте. Я знаю, что вы член политсовета партии «Воля», с чем вас и поздравляю. Это новая, я так понимаю, для вас какая-то сфера жизни. Сергей, ну давайте попробуем поговорить о том, что было важное, самое вот для вас на этой неделе. Ну а потом подкинем вам еще несколько вопросов, которые от наших телезрителей пришли. В першу чергу, цей тиждень показав, якою буде виборча кампанія. Вона вже почалась. Оцей тиждень показав, власне, якість виборчої кампанії. Вот это же очень интересный вопрос. Не забудьте к этому вернуться. І якість виборчої кампанії, на жаль, залишилась старою. Тому що ми бачимо, що під час цієї виборчої кампанії жодних натяків навіть на обговорення якихось програмних речей в діяльності політичних сил немає. Нинішня виборча кампанія – це змагання популізмів, змагання лідерів, лідерських партій, які на випередки показують, що їхній лідер найкращий, але жодної дискусії змістовної, що зробити з країною, які мають бути реформи, наприклад, в медицині, освіті, у сфері безпеки, що робити з українською армією. Всього цього немає. Немає. Тому якість нинішньої кампанії дуже низька. І ми це маємо чесно визнати. І це є викликом. Викликом не лише для політичного класу, який пропонує самих себе красивих, а не пропонує програми, а й для суспільства. Тому що суспільство не вимагає від політиків змістовної дискусії, що потрібно робити в країні. Суспільство вимагає шоу, гарних лідерів, прекрасних промов. Суспільство не вимагає змістовних дискусій. І потім, відповідно, буде важко вимагати змістовних дій після того, як ці політики прийдуть до парламенту і прийдуть до влади. Тому ми маємо такий, на жаль, результат цієї виборчої, попередній результат виборчої кампанії, що нової якісної дискусії щодо того, що робити в суспільстві, ми не побачимо. Ну, єдиний плюс – це те, що ми вже бачимо, що жодна політична сила, навіть маргінальна, навіть не натякає на те, що є альтернатива європейському вибору України. От зараз є в політикумі консенсус щодо геополітичного вибору України, щодо вибору, щодо членства навіть України в НАТО, і суспільство це підтримує. Це є плюс. Але дискусії, яким чином наповнювати цей європейський вибір змістом, що потрібно робити з державою, суспільством, оцієї дискусії, на жаль, немає. І оце є, з одного боку, підсумок цього тижня, а з іншого боку, це є, по суті, вже попередній підсумок цієї виборчої кампанії. Ну, вот по поводу консенсуса в отношении европейского выбора и НАТО. Ну, вот начнем с европейского выбора. Как вы относитесь к тому, что все-таки Украина отсрочила имплементацию внедрения договора с Европейским Союзом? Мне кажется, что это не было решение Украины. Это было решение, которое вирішувалось між Росією, Європейським Союзом, можливо, навіть Сполученими Штатами, хоча б першою мірою, і Україною. І полягало в тому, що Путін виставив такі умови, що українська економіка просто могла б не витримати цього тиску. Бо це він пов'язував із цінами на газ. Росія, європейський вибір, пов'язує і з провокацією подальших військових дій на Сході. І очевидно, що у Європі з'явилось таке відчуття, що Путіну можна такий організувати сеанс колективної психотерапії, згодитись на те, що він пропонує, відтягнути підписання того, щоб угода стала в дії повною мірою. І таким чином, от нібито за цей час, спробувати домовитись з Путіним, щоб він не дуже тиснув на Україну. Тому мені здається, що це не лише рішення України. Хоча, безперечно, це рішення не найкраще. Але інтрига не в цьому. Інтрига в тому, яким чином Україна використовуватиме той час, допоки угода не буде діяти повною мірою. Тому що один з аргументів тих, хто згоджувався на відкладення угоди про асоціацію, це те, що українська економіка не повною мірою готова до інтеграції з європейським ринком. Ну от, Європа... Янукович же те ж саме говорить. Абсолютно. Питання полягає в тому, що Україна буде робити для того, щоб бути готовим до європейського ринку. Янукович, так, він говорив це, але він не мав пільгових умов торгівлі з Європейським Союзом. А зараз Європа каже, так, ми матимемо з Україною пільгові умови, ми готові за це платити, і вони за це платять, тому що ми для своїх
товарів вони залишаються. Україна все одно не зможе відкрити український ринок повністю для європейських товарів, а Україна може постачати на європейський ринок свої товари. Тобто, по суті, це означає, що Європа платить. Що Європа платить. От як це Україна використає цей час, цей рік, оце велике питання. Тому що для цього потрібно, щоб в українській державі були створені набагато кращі умови, як для інвестиційного клімату, так і для розвитку економіки. І інтрига полягає для нас з вами не в тому, чому відклали угоду про асоціацію, а як українське керівництво використовуватиме цей рік, і які заходи вони запропонують для того, щоб Україна була готова для європейського ринку. Оце, до речі, мало би стати одним з предметом цієї виборчої кампанії. От оце, про це мали говорити політики. Вони про це не говорять. І тому от залишається без відповіді питання, ну, власне, а що буде через рік? Чи не заговорять українське керівництво потім знову, що ми знову не готові до європейського ринку? Ну, можно предположить, ведь инвестиции-то не хлынут в Украину, учитывая военные действия на Востоке, учитывая отсутствие здесь экономических реформ и отсутствие еще имплементации договора, который тоже был бы какой-то хоть небольшой гарантией для западных инвесторов. Поэтому, чтобы наши предприятия вышли на западный рынок, их же нужно модернизировать. За какие деньги? Вот все равно же этот вопрос станет сегодня или завтра. Ну, это уже, наверное... Питание навіть не в тому, що немає коштів, немає умов. Немає умов, тому що корупція залишилась дуже високою, і українська корупція одна з найвищих в Європі. Як була, так і залишається. І ось тут, до речі, у влади був прекрасний шанс показати власну дієвість. Тому що, якщо йдеться про реформи, то економічні реформи дають не зразу ефект. Ну, навіть якщо говорити про непопулярні заходи, вони дають ефект через рік, через два. Ну, якщо подивитись на польський досвід, там через два, через три роки з'явився ефект. А от ефект від антикорупційних заходів може з'явитися достатньо швидко, достатньо місяця, щоб показати, що влада готова боротися з корупцією. А цього немає. Ну, ви ж пришвили сразу к антикорупційним законам, було там вже багато дискусій. От що ви думаєте по цьому поводу? Протолкнули? Навіть нинішня база законодавча дає можливості для влади боротися з корупцією. Ну, звичайно, добре, що ці закони ухвалені. До речі, не треба забувати, що багато з цих законів ухвалені під тиском Заходу. Тому що Захід постійно говорив Україні, що потрібно створювати заходи і умови законодавчі для боротьби з корупцією. Зокрема, створювати антикорупційне бюро. Це не лише ініціатива України. І тому закони ухвалені. Як вони будуть виконувати? Так, в першому читанні. Далі є шанс, що ці закони будуть реалізовуватись. Але тут, от як і в випадку закону про очищення влади, який був на цьому тижні підписаний, не можна очікувати, що лише ухвалення законів призведе до результату. У нас країна дуже унікальна тим, що у нас є багато гарних законів, які не виконуються. Тому для нас всіх це є величезний виклик. І це початок величезної боротьби, яка полягає в тому, що мало отримати ці закони, потрібно добитися їхнього виконання. Особливо закон про очищення влади, закон про люстрацію, особливо антикорупційні закони. І тут від суспільства потрібно дуже багато зусиль, набагато складніших і послідовніших, ніж навіть події на Майдані, для того, щоб добитися виконання цих законів. Тоді влада змушена буде їх виконувати, і тоді ми матимемо шанс, що цей рік, який зараз ми маємо, буде використаний за призначенням. І те хитке перемир'я, яке ми маємо, ну це навіть не перемир'я, це таке декларація перемир'я, що ми маємо на Сході, воно буде використане за призначенням для модернізації державної машини. Оце надзвичайно зараз важливий виклик. Ну, закон люстрації, звісно. От, знаєте, сьогодні я почитала просто, вот, кто может быть люстрирован по этому закону, и обнаружила для себя очень интересную тенденцию. Вот, например, чиновники, которые во времена Януковича занимали там какие-то чиновничьи позиции, да, которые по большому счету-то ни на что не влияли, а исполняли то, что говорили им сверху. Вот они будут люстрированы. А члены команды Виктора Януковича снова спокойно войдут на основные там какие-то государственные позиции в парламент, еще куда-то, и совершенно спокойно будут продолжать делать то, что они делали. Вот мне кажется, здесь есть какое-то несоответствие на самом деле. И потом вот странный этот вопрос о КГБ. Все-таки это тоже достаточно спорно, потому что нужно либо открыть архивы КГБ и тогда четко огласить этот список, либо найти способ, как не манипулировать этим. Потому что, вот, например, даже если посмотреть там биографию главы СБУ,
Наливайченко, то он там был, учился там в Академии Андропова, там, угу, разведки в Москве. Он подпадает под эту иллюстрацию тогда? Так. Ну вот есть вот масса таких нюансов. Угу. И что дальше со всем этим делать? Вот как вы оцениваете этот закон? Закон про иллюстрацию в будь-якій країні рідко буває ідеальним. Тому що йдеться про зміну політичного режиму. Йдеться про оновлення державного механізму. Тут дуже важко запропонувати ідеальний механізм. Ті закони про люстрацію, які ухвалювалися в Східній Європі, рідко були схожі одне на одне. Вони завжди були, ну, в кожній країні це був особливий випадок. Так ми зараз говоримо про посткомуністичну Європу, а зараз в Україні ситуація трошки інша. Ми маємо ситуацію після Януковича. Тут немає, у Януковича не було ідеологічної бази, у нього не було режиму, згідно з яким можна було ідентифікувати чиновників. А ідентифікувати лише сім'ю Януковича, ну, це важко, важко з юридичного боку. Але в будь-якому разі цей закон, він є хоча недостатньо і радикальний, наприклад, не такий радикальний, як був ухвалений у Чехії, але він достатньо є прогресивний, як для України. Там є дуже багато цікавих норм. Ну, наприклад, якщо цей закон запрацює, то всі чиновники змушені будуть декларувати не лише прибутки, а й видатки. От вперше в українській практиці вводиться норма, за якою вони мають декларувати свої видатки. Це європейська норма, тому що в Європі насправді чиновники бояться громадян. Чому вони бояться? Та тому що навіть якщо чиновник іде в ресторан, він має бути готовим, щоб його рахунок завтра з'явиться в газеті. Тому що вони декларують все. Все, що витрачають. І якщо є незбіг між тим, що вони заробили і витратили, от тоді у чиновника починаються дуже серйозні проблеми. В кращому разі він піде у відставку. В Україні це ніколи не було для чиновників проблемою. А от тепер буде. Це дуже важлива норма закону. І ці ті чиновники, які не можуть задекларувати, звідки їхні статки, мають піти з посад. Ну, як мінімум. Закон це обуславлює? Звичайно. Більше того, там ця норма розповсюджується і на суддів. На суддів. А це теж дуже важлива річ, тому що у нас судді, ну, на жаль, найменш люди, які викликають найменшу довіру. От в чому парадокс? Судді, які повинні теоретично в суспільстві викликати найбільшу довіру, викликають в суспільстві найменшу довіру. Тому що, зокрема, вони не можуть пояснити, звідки їхні статки. І всі чудово розуміють і знають, звідки їхні статки. Але ніхто не може нічого зробити, тому що вони у нас недоторкані. А от згідно цього закону можна буде ставити питання про звільнення таких суддів, якщо вони не можуть пояснити, звідки їхні будинки, машини при зарплаті судді. Так принадлежать жені, а внукам. А внуки ж не члени їх сім'ї? Там це розповсюджується і на членів сімей. І в принципі, ну тоді, звичайно, це буде складніше, але все одно вже починаються механізми моніторингу чиновників, їхніх витрат. Більше того, звичайно, закон про очищення влади потрібно розуміти в комплексі і, зокрема, з антикорупційними законами, які запроваджують низку механізмів контролю і моніторингу. Як за діяльністю чиновників, так і за конфліктом інтересів цих чиновників. І отут уже може дійти і до інших родичів, якщо це пов'язані речі. Тому закон про очищення влади, він є важливим. Він запроваджує низку дуже важливих норм для української державної влади. Звичайно, це не є панацея. І, звичайно, не є панацея це і тому, що закон не розповсюджується на виборні посади. І якщо чиновника можуть звільнити за корупцію, це не обмежує його можливості потім знову обиратися у владу. Ну, якщо мова йде не корупція, а конфлікт інтересів, тому що якщо корупція, то це має бути вже кримінальні переслідування. Але якщо йдеться про те, що чиновник був пов'язаний з сім'єю Януковича, він може балотуватись. Це, до речі, на мою думку, швидше, знову-таки, вимога Європи, тому що вони вважають, і з ними важко не погодитись, що право обиратись – це конституційне право, воно не може бути обмеженим законом. І тому те, що це не розповсюджується на виборні посади, цей закон, це є от така норма української конституції, така бачення європейців. Вони вважають, що це буде обмеження прав і свобод. Хоча вони говорять про те, що навіть якщо чиновник може балотуватися, наприклад, до Верховної Ради, і був пов'язаний з сім'єю Януковича, то суспільство зобов'язане знати цю правду. І от зобов'язання знати цю правду – це є оця ілюстрація. Тобто громадяни повинні побачити цю інформацію, вона має бути доступною і зрозумілою. І далі вже ухвалювати рішення, чи будуть вони голосувати за конкретного чиновника, чи ні. Тому
тут немає такої однозначності у питанні виборних посад, але принаймні у громадян з'явиться юридичне право і розуміння тої інформації, що чиновник був пов'язаний з сім'єю Януковича. Ну, справді, український закон про люстрацію, він не такий радикальний, як, наприклад, закон Чехії. От свого часу Гавел ухвалив закон, за яким всі чиновники, які були пов'язані з комуністичним режимом, взагалі відсовуються від політики назавжди, навіть на виборні посади. Навіть журналісти, які були пов'язані з комуністичним режимом в європейській, демократичній Європі, відсовувалися від можливості займатися своєю професією, якщо були пов'язані з комуністичним режимом. Так зробив Вацлав Гавел у 91-му році. Ми бачимо зараз, де Чехія, ми бачимо, що це дало ефект, достатньо потужний. В Україні ми не бачимо цього ефекту, тому що жодного очищення влади не було. Закон про очищення влади – це перший крок. Але він буде успішний лише тоді, якщо суспільство підключиться до цього процесу. Якщо воно буде небайдуже дивитися на те, яким чином відбувається люстрація. Зараз є закон. І у суспільства, і у громадян є величезний шанс контролювати виконання цього закону. Це набагато краще, ніж люстрація через сміттєві баки. От коли не було цього закону, тоді громадяни кидали чиновників в сміттєві баки. Зараз закон є. Тому зараз можна просто контролювати виконання цього закону, це буде по-європейськи. І от куди громадяни будуть контролювати виконання закону, тоді ми можемо сказати, що є закон успішний. Тому те, що закон ухвалений, а Порошенко цього тижня його підписав, це лише початок. Це лише початок боротьби за очищення влади. І тут не може бути лише сподівання, що політики це зроблять за нас. Тут треба бути розуміння того, що це може зробити в цілому суспільству. І зараз для суспільства є гарний шанс показати, що в Україні громадяни здатні не просто робити майдани, а потім вже контролювати владу після того, як влада змінилась після майдану. И возвращаясь, вот все-таки интересный нюанс вот к архивам КГБ, которые сейчас, наверное, в большинстве своем находятся в Москве. Вот, скажите, пожалуйста, вам не кажется, что это может быть использовано просто как прекрасный предмет манипуляции, который фактически не является доказуемым? Ну, найкраще, звичайно, архів відкрити. Це зрозуміло. До речі, це не лише українська проблема. Свого часу в Болгарії також був ухвалений люстраційний закон, але він ніколи не був втілений, тому що болгарське законодавство забороняє оприлюднювати приватну інформацію про осіб. І от такий от парадокс. З одного боку, є інформація щодо причетності, ну, наприклад, там болгарський закон навіть розповсюджувався, наприклад, на викладачів університетів щодо їхніх зв'язків з спецслужбами, з комуністичним режимом, але цю інформацію не можна оприлюднити, тому що це приватна інформація, відповідно, закон не діє. Оце от болгарський досвід якраз от відповідає на питання, що робити. От робити те, що треба відкривати цю інформацію. Треба відкривати інформацію якомога більше, якомога ширше. Поки що українська влада до цього не готова, тому що інформація щодо співробітництва окремих громадян з КДБ чи ФСБ чи з ким завгодно, вона не оприлюднена. І це є величезною проблемою. Тому, щоб не було спекуляцій, треба якомога робити публічнішою цю інформацію. І закон про очищення влади, до речі, говорить про те, що всі ті люди, які були причетні до співробітництва з КДБ, або були безпосередньо в цій машині, мають піти з органів державної влади. До речі, найбільшим противником ухвалення цього закону були навіть свого часу не українські політики, які попадали під реєстрацію, а Росія. Найбільша інформаційна кампанія почалася в Росії проти цього закону. Чому? Та тому що цей закон, ну, по суті, відсікає близько 80% всієї російської резентури з української влади. Тому що як вони туди потрапляли? Через комуністичну партію, через партію регіонів, через структури КДБ. От цей закон, це є дуже потужний фільтр від цієї резентури. Звичайно, не гарантія, а лише фільтр, через який теж хтось може просочитись. Але це фільтр. І тому в Росії були категорично проти цього закону. І одна з найпотужніших інформаційних кампаній проти люстрації в Україні розгорнулася саме в Росії. Ну, посмотрим, як буде працювати закон. Не буде ли більше баків після підписання його? Саме головне, щоб він як-то виконався. Посмотрим. Ну і ще, звісно, Україна на міжнародній арені. Ваше розуміння ситуації на Донбасі і що відбувалося там на міжнародній арені? Тому що багато західні видання на протягом там останніх двох тижнів написали дуже критичні відгуки про те, що Україна проіграла, да, і про те, що Путін виграв. И о том, что Запад слил Украину. Ну и, конечно, Вашингтон Пост написал о том, что у Обамы есть одна цель – просто слить Украину. Вот, например, вот даже вот такие прямые высказывания.
возникают. Вот как вы оцінили вообще? Ну, думаю, ще ні. Звичайно, ні. І що нет? Или що нет? Думаю, що ні. Да. Думаю, що ні, тому що... Ну, давайте подивимося на ситуацію очима, наприклад, Путіна. Як він собі уявляв, що має відбутися в Україні? Ну, інтересно. Згідно путінській стратегії, яку він оголошував кілька місяців тому, тут мала виникнути Нова Росія. Від Придністров'я, тобто Одеси, аж до Луганська. От так, така була, такий був план. А такий був план? Звичайно, він про це публічно говорив. Путін сказав про це публічно. Він говорив про це, що Україна насправді не може бути державою, тому що там є на півдні оці от російські групи населення, які хочуть зовсім іншої держави. Мені кажеться, що це був просто блеф. Ну, це не блеф був, це, вибачте, блеф був підкріплений танками, і резентурою, і провокаціями, і величезним ризиком для самої Росії, яка пішла воювати, ну, ледь не з усім світом заради втілення цього плану. Але Росію зупинили оці самі російськомовні мешканці Дніпропетровська, Миколаєва, Херсона, які сказали ні. Які сказали, що вони бачать себе в Україні. І це був цивілізаційний вибір. Просто у Путіна була ілюзія, до речі, не в перший раз, під час Помаранчевої революції у нього та сама була ілюзія, що всі, хто говорить російською мовою в Україні, є автоматично фанатами Путіна. От є ця дивна утопія, яка, очевидно, зумовила інші очікування щодо України в Кремлі. І оцей був план Росії. Очевидно, що після цього мав слідувати поділ України. А, до речі, ще кращий варіант для Путіна був це те, що він заходив і в Київ. І російські війська концентрувались і в Чернігівській області, і були готові піти сюди. І це теж всі знають, і це про це говорили всі розвідки світу, про це говорили фактично всі без винятку експерти. Це і в Росії особливо не приховували. Росія готова була сюди зайти, в Київ, для того, щоб, ну, от, принести там демократію, напевно, щоб перенести назад Януковича. Це був план. Він не втілився. Він не втілився, тому що був інший спротив українського суспільства, зовсім не той спротив, що очікував Путін. І була, ну, більш-менш консолідована позиція Заходу. Вони пішли на ті санкції, які теж Путін не очікував. Не очікував. І згадайте, якби ми з вами розмовляли про це місяців 4-5 назад і говорили про можливість секторальних санкцій щодо Росії, то би ми теж сказали, що Захід на це не піде. Тому що він сам піде на втрати, він сам буде вимушений втрачати економічно в часи економічної кризи, світової економічної кризи. Заходу потрібна російська нафта, російський газ. І вони не підуть на ці санкції. А бачимо, пішли на ці санкції. І от вони діють. Тому насправді план Путіна щодо України, він не втілився. Інша річ, що це ще нічого не означає. Тому що у Росії є люфт, ну, роки два-півтора, поки є гроші, запаси з того, що було, щоб попробувати все-таки втілити цей план через дестабілізацію ситуації в Україні, через доведення світові, що українська влада недосконала, через запровадження сценаріїв, ну, наприклад, щось на зразок третього Майдану, але під російським кураторством. От є ще у Путіна час. І тому, знову-таки, для українського суспільства критично важливо використовувати зараз час для того, щоб модернізувати країну. Тоді план Путіна не вдасться і в майбутньому. Тому ми не програли. Ми поки що не виграли, але точно не програли. І, ну, подивіться, що робиться в Росії. Там не так все просто з економікою, не так все просто з модернізацією їхньої держави, їхньої країни. І це не створює для Росії величезних перспектив розвитку. У Путіна були інші плани. У Путіна були плани і сподівання на те, що, побачивши величезну війну в Україні, Захід згодиться на це і скаже, ну, от Україна забирає, далі вже до країн НАТО не йди. Але це не сталося. Тому я не думаю, що Захід злив Україну. Я думаю, що Захід надав можливість українцям не злити себе. І от зараз від нас залежить, наскільки ми використаємо цей шанс. Ну, вот на прошлой неделе Ирина Бекешкина озвучила очень интересное исследование, которое было проведено в Донбассе. И оно показало, что большая часть населения хочет быть частью Украины. И практически никто не хочет там на Донбассе быть частью России. Вот когда мы говорим о том, что Днепропетровск, вот он хочет быть в Украине, Одесса хочет быть, и Донбасс хочет быть в Украине. И это вот, пожалуйста, результаты исследований. И до этого никогда не было других исследований. Так вот, что делать с Донбассом? Модернізація власної держави, демонстрація всім, не лише тим відсоткам, що хочуть бути в Україні, а всім. Ні, це лозунг, що... це на будущее. Ні, це дуже важлива стратегія, наприклад, повернення Криму. Ну, а от завтра що робити з Донбасом? Важний вопрос. Ми бачимо, що Крим як сили
Путін іншу логіку не розуміє. Тому є три напрямки того, щоб Донбас і Крим повернувся в Україну. Для цього, по-перше, треба модернізувати країну. Це надзвичайно важливий стратегічний захід. Тому що два інших кроки також з цим пов'язані. Крок номер два – це модернізація власної армії. Зараз лише 1% ВВП витрачається на армію. І це вже дуже багато. Але армії української, яка би конкурувала з російською, немає. Росія воює впродовж останніх 20 років. Там постійно відбуваються внутрішні конфлікти. Вони вкладають величезні кошти в модернізацію власної армії. В Україні на початок конфлікту в Криму українська армія було там 5 тисяч чоловік на всю країну. Це взагалі нічого. Україні потрібна модернізована армія. Без модернізованої держави, де немає корупції і де є економіка, цю армію не можна створити. Путін не визнає інших аргументів, крім сили. Тому якщо ми хочемо повернути перспективи Донбас, нам потрібна модернізована українська армія, сильна армія, яка, до речі, може створити величезні проблеми для Путіна, якщо він задумає далі йти на територію України. Для цього потрібне розгортання штабів партизанського руху, військового резерву, багатомільйонного військового резерву, який буде сигналом для Путіна, що якщо він раптом сюди захоче зайти, він ніколи звідси не вийде. Це дуже сильно стримуватиме Путіна від того, щоб просуватись далі, а може й утримувати Донбас. Ну і третій напрямок – це робота на міжнародній арені. Це подальші санкції щодо Росії. Тут потрібні надзвичайні зусилля української дипломатії. Але знову-таки, без модернізації держави ми світу не доведемо, що Україна має право на життя і має право на допомогу. Захід ніколи не підтримує слабкі країни. Захід завжди підтримує сильні країни. Це дуже велика ілюзія, що якщо ми думаємо, що ми пояснимо світу, що ми дуже демократичні, у нас Майдан, але ми не здатні побороти корупцію у власній країні, то через це на Захід підтримуватиме. Ні, нам потрібно показати, що у нас сильна держава, модернізована, і тоді вони почнуть підтримувати. От згадайте, Захід почав підтримувати Майдан, коли вони побачили, що люди з Майдану не збираються розходитись. І вони готові стояти там до кінця. Так само Захід почав підтримувати хоч якось Україну, в тому числі нелетальною зброєю. Лише тоді, коли вони побачили, що українська армія зароджується, що вона здатна воювати. Тому ми можемо повернути і Крим, і Донбас, але для цього потрібна модернізація армії, модернізація держави і дипломатичні зусилля. Ці всі речі допоможуть повернути нам і Донбас, і Крим. Єдине, що це не може статися одразу. А от як швидко це станеться, винятково залежить від нас. От як ми зможемо дотиснути владу, щоб вона модернізувала країну? От тоді ми повернемо ці окуповані території. Як нам бути з громадянами, які зараз мешкають на території, де є так звані ДНР, ЛНР і російські війська? Ну, по-перше, треба створити всі можливості для того, щоб якщо хтось хоче виїхати, він міг виїхати. Це важливо, тому що громадяни там повинні відчувати свою альтернативу. По-друге, звичайно, треба з ними тримати зв'язок, як тільки можна. Зрозуміло. Це дуже важко в цих умовах. Тут потрібні зусилля, в тому числі міжнародних організацій. Тут потрібні надзусилля дипломатичних кіл. Але ми також маємо розуміти, що це важко буде. Це важко, тому що терористи захопили територію, вони зроблять натомість все можливе, щоб таких контактів не відбувалося. Ну, там є російські війська, це, по суті, окуповані території. Ну, от під час Другої світової війни, коли фашисти зайшли на територію Радянського Союзу, напевно, теж було важко тримати зв'язок з окупованими територіями. Фактично неможливо. Оця ситуація зараз – це окуповані території. У будь-якому, ну, будь-якій країні, де є окуповані території, з мешканцями окупованих територій важко тримати зв'язок. Чому ми не визнаємо, що це окуповані території? До речі, це важливо, тому що громадяни тоді, які знаходяться на тій території, будуть розуміти, що ми є громадянами, але ми знаходимося на окупованій території. І тут є і правові механізми, і взагалі розуміння, що ми є громадянами, і нас не кинуть, нас просто окупували. Але зараз ми цього не визнаємо. І от розумієте, що відбувається? От зараз я дуже добре знаю ситуацію в Донбасі, і мені дуже цікава ваша думка. От вони зараз просто знаходяться, вони взагалі тепер не розуміють, громадяни якої країни вони є, хто буде платити їм їх пенсії, заробітні плати, які вже, до речі, не виплачуються 4 місяці. І вони задають одне єдине запитання – громадянами якої країни ми є? Оце дуже важливе питання, і ми можемо нічого їм не говорити, але нам треба просто відповісти їм на це запитання. А якщо так, то тоді треба або йти далі і визнати, що вони окуповані, або сказати ні, і ми вас відгороджуємо, там, як ми говоримо, там, робимо демаркацію кордону, і тоді ви там, і ми не знаємо, хто ви такі. Якби правові механізми могли справити серйозний вплив на цю ситуацію, ми ж могли б
мати зовсім іншу ситуацію на Сході. На жаль, там правові механізми не завжди працюють. Я не думаю, що лише визнання того факту, що Донбас є окупованою територією, зможе змінити думку громадян, які там перебувають, щодо української влади. Чому? Тому що лише юридичні, я ще раз кажу, лише юридичні норми нічого не змінять. Та ніхто там не визнає законів. Будь-який закон, він має силу, коли він виконується. Якщо він оголошується, а не виконується, це не закон. Це навпаки дискредитує поняття закону. Тому якщо українська влада оголосить, що це окуповані території, але не зможе їх визволяти, ці окуповані території, то великого ефекту від цього закону ми не побачимо. Цей закон ніхто не поважатиме. Але тоді є надія на те, що люди будуть сприймати, що колись одного дня їх звільнять. Ні, я особисто переконаний, що нам треба чесно визнати, що ми маємо справу з Україно-російською війною. І що ми маємо тимчасово окуповані території. Але влада, логіка влади полягає в тому, що якщо вони не можуть забезпечити виконання закону, якщо вони не зможуть сказати Б після того, як сказали А, то не треба казати А. Очевидно, що українська влада також сподівається, ну от в мене таке враження, що Порошенко сподівається на якусь можливу домовленість з Путіним. Ну от така ілюзія є у нього, що можна домовитись, тому що у Путіна нібито є свої причини домовитись з Україною. Наприклад, він також зацікавлений в тому, щоб стабільно постачати газ через Україну в Європу, бо немає іншого шляху. Торгівельні відносини між Україною і Росією були традиційно високими. Тому у українського керівництва є ілюзія, що домовитись з Путіним можна. Тому вони не оголошують чесно, що ми маємо справу з Україно-російською війною. І поки це не буде зроблено, Захід також не буде визнавати, що це Україно-російська війна. Абсолютно. І це розв'язує, до речі, руки Заходу, вам не здається так? Ну, не розв'язує, це, скажімо так, це дає можливість Заходу говорити про те, що це такий своєрідний український конфлікт, до якого Росія причетна, безперечно, але це не є Україно-російська війна. І будемо мати вибори, і я думаю, що у нової влади з'явиться можливість, тому що тоді в Верховній Раді всі ті політичні сили, які зараз балотуються в Верховній Раді, і ті, що, напевно, сформують більшість у Верховній Раді, вони говорять про те, що це є Україно-російська війна. Ну, за винятком блоку Порошенка. Але тоді, принаймні, з'явиться шанс заявити, що це Україно-російська війна. Але дуже важливо, що після цього влада запропонувала конкретні речі. Що з цим робити? Ну, можливо, запровадити хоча б ті механізми, які запроваджені щодо Криму. Тому що Крим у нас визнано як фактично тимчасово окупована територія. Можливо, до Донбасу потрібно застосувати такий статус. Але від влади не можна вимагати вирішення цієї ситуації в найближчі тижні. Це питання років, це питання знову-таки модернізації країни, модернізації української армії. Це питання років. Але це питання, яке буде вирішене, тому що в Росії теж ресурси небезбежні. І я думаю, що через рік-два ми матимемо зовсім іншу ситуацію. Ну і останнє запитання. Як ви думаєте, наскільки новий парламент буде новим? Скільки нових людей прийде до парламенту, тому що ми ж бачимо, скільки людей навіть з командою Віктора Януковича йде до парламенту? Ну, безперечно, парламент буде новим. Безперечно, це буде прекрасний парламент, де буде величезний, гарний консенсус щодо європейського вибору країни, де всі будуть говорити, що вони прийшли з Майдану, де всі будуть говорити про європейські цінності. Але новий парламент буде обраний за старими правилами. Це означає те, що стосунки між олігархами і партіями залишиться тими самими. Це означатиме те, що олігархи, інвестуючи в політичні проекти, будуть намагатися відбити їх з бюджету. Це означає те, що буде знову корупція і буде знову створені умови лише для розвитку олігархату, а не малого і середнього бізнесу. Фактично всіх спонсорів українських партій можна порахувати на пальцях однієї руки. Звичайно, вони будуть зацікавлені в тому, щоб зберегти ці монополії в новому парламенті. Тому новий парламент буде складатися з нових неординарних людей, з представників старих політичних сил. Всі будуть говорити про Європу. А от чи зможуть вони за цих старих правил наповнити цю Європу смислом, чи зможуть вони запропонувати справжні реформи для суспільства, це залишиться величезною проблемою. Я думаю, що це достатньо серйозно дестабілізуватиме український парламент. Тому що з одного боку ми будемо мати високі очікування щодо парламенту, ми будемо мати декларації, що цей парламент є європейський, ми матимемо нових людей серед всіх старих політичних сил, які будуть підігрівати ситуацію зсередини. І для них буде величезний вибір, чи працювати по старим правилам і адаптуватися до системи, чи просто розривати цю систему зсередини. І все це дестабілізуватиме сам парламент. Тому новий парламент буде точно європейський, точно цікавий,
але нестабільний. І чи проживе він більше, ніж 2 роки, це буде величезне питання. Ну, бачите, хотіла спитати надовго, але самі відповіли вже настільки. Дякую вам дуже. Це був Сергій Таран, політолог. І побачимось вже очікуємо наступного гостя.